Українці читали, читають і будуть читати. Це підтверджують представники книжкових крамниць і видавництв. Щоправда, додають, трохи змінився вектор інтересів читачів. Від початку Великої війни українські книгоїди більше цікавляться вітчизняними авторами. Ну і мову видання обирають солов'їно. А яким жанрам віддають перевагу дніпряни – дивіться у сюжеті до Дня читання книг. Варвара не розлучається з книгою, де б вона не була – кав'ярні, на роботі чи у транспорті. Каже, любов до читання ще в дитячі роки її прищепила мати. Вітаю улюбленим заняттям мене та моєї мами. Це було читання перед сном, наприклад, «Чарівника з країни Оз». Зараз в моїй домашній бібліотеці є як і фентезі, як і наукова література, так і науково-популярна література і публіцистика. На честь улюбленої справи дівчини є окреме свято – День читання книг, яке щорічно відзначають 6 вересня. Традицію святкувати День читання книг 6 вересня було започатковано в Америці. Свято закликає бодай на одну добу забутися від сірих буднів та присвятити себе улюбленому хобі – поринувши у світ літератури. Книгарні ж радують читачів різноманіттям літератури. Діточок також не обділили. Є книги навіть для тих, хто не любить читати. «Кола печива». Мені вона дуже сподобалась. Вона теж така трохи грайлива і підійде для діточок, яким не дуже подобається читати, тому що персонаж не любив читати, навчатись, і воно там дуже яскраво описується, але потім знайшов стезю, яка йому цікава, і через неї почав, і він там змусив себе прочитати, написати. За словами працівників книгарень, читачі беруть твори будь-яких жанрів та авторів. Але після початку Великої війни зріс попит на українських письменників. Наразі сучасні автори більше цікавлять, ніж класичні. Є, звичайно, поціновувачі або ті, хто хочуть вивчити культуру, дізнатись нашу літературний простір. Але багато хто цікавиться саме сучасними авторами. Окремою дилемою читання книг є формат – класичний паперовий чи більш сучасний електронний. Ярослав заходить до книгарень не часто, більше купує через інтернет. Втім, чоловік переконаний, для повної атмосфери книга має бути паперовою. Аудіо та електронні варіанти він не сприймає. Виключно паперові, щоб вона пахла таким, желательно старіною. Новий мені сильно подобається, як пахне печать. Щоб твердий переплет був, можна м'який, в принципі, неважно. Однак і електронні книги мають своїх прибічників. Інна читає свій улюблений жанр фентезі в телефоні ще з часів кнопкових апаратів. Каже, вже й забула, коли востаннє читала паперове видання. Для жінки електронні книги доступніші, адже вона їх завантажує безкоштовно зі спеціального додатка. Во-первых, цены, меня не устраивает цена. Ну и плюс, да, шрифт ты там никак не поменяешь. Если он мелкий, то ты уже, это уже сложнее. Я могу себе поставить белый, могу черный фон поставить, могу желтизной такой, сероватый выставить. Я могу еще выставлять, то есть мне не обязательно, если бумажную книгу ты читаешь, тебе нужно освещение, чтобы было. Электронная книга для этого не обязательно. У меня есть яркость, я могу выставить, то есть темнее, светлее. Попри різні вподобання у форматах, жанрах та авторах, книголюби переконані, найголовніше в читанні – отримати задоволення від процесу. Кожного є щось своє, головне, щоб сюжет був цікавий. А який автор, якої національності, головне, щоб не російський. Олександр Мірошнічев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».